Радий вас вітати! Я пастор Вадим Кривенко, і сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. У війні з амалекітянами Ізраїль переживав непередбачувані випробування, подібні до тих, які ми проходимо з вами. Амалекітяни прийшли воювати з Ізраїлем. Боже військо очолив Ісус Навин з мечем в руці. На горі стояв Мойсей та молився. І коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли він опускав свої руки, то перемагав Амалек. Але руки для Мойсея стали важкими. Тому вони взяли камінь, поклали перед Мойсеєм, і він на ньому сів. А Аарон та Хур підтримували його руки. Один з одного боку, а другий з іншого. Так що його руки залишились непорушними аж до заходу сонця. Зрештою, євреї перемогли. І збудував Мойсей жертвенник. І дав ім'я йому Єгова Нісі, що означає «наша перемога». У цій історії ми бачимо, як спільна молитва, підтримка та віра в Бога можуть допомогти подолати будь-які перешкоди та ворогів, що навколо нас. Нехай ця історія послужить нам натхненням, щоб не втомлюватись у нашому служінні, у молитві та відданості. Знайте, наша віра та молитва наближають нас до перемоги. Амінь.